Сьогодні до цієї військової частини завітали 40 вихованців школи номер 36. Це учні 7, 8, 9 класів. Для дітей підготували декілька навчальних локацій. Перша – виставка зброї. Тут дітям розповіли про типи озброєння нацгвардійців, характеристики стрілецької зброї, райони та випадки її застосування. Починаючи з короткоствольної зброї, таких як пістолет Макарова та Форд 17Р, закінчуючи гранатометом РПГ-1 нової модернізації, які прийняті на озброєння нещодавно. Охочі могли потримати в руках ті типи зброї, які їх зацікавили. Сьогодні я побачив дуже багато різноманітного озброєння. Так, побачив РПГ перший, він створений для знищення САУ, танків, ПТ-САУ. Для знищення живої сили, наприклад, під всякими, як би так сказати, під захистом. На черзі виставка транспорту та військової техніки. Тут автомобілі з сиренами, вантажний транспорт для перевезення затриманих під час масових заворушень або особового складу, та БТР-70, на якому школярів по черзі покатали. Я тільки що каталася на цій штуці, не знаю, як вона називається, забула, як вона називається, але це дуже сподобалось. Там дуже багато яскравих та цікавих пристроїв, але дуже страшно, коли вона їздить, колихається. Також дітей катали і на інших типах транспорту. Показали, як працюють спецсигнали на службових автомобілях. Далі – дресировані собаки. Кінолог показав, як вони долають перешкоди. На запитання, чи корисні такі заходи, школярі відповідають. Мені здається, це корисно, оскільки ми дізнаємося про все більше і будемо знати, що робити у екстрених ситуаціях. Представники частини кажуть, такі заходи для підшефних Нацгвардії навчальних закладів проводять регулярно. Вони до нас приходять на різноманітні заходи, або вони так само нас просять завітати до них. Роки мужності, дні відкриті дверей, наші військовослужбовці є суддями на змаганнях військових по захисту вітчизни, захисту України. От, також змагаємося зі школярами, зі старшими класами. От, ці всі заходи якраз сприяють національно-патріотичному вихованню і в місті Миколаєві, і в області таким чином. Під час заходу відбулось і покладання квітів до пам'ятника загиблим під час виконання службових обов'язків нацгвардійців. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини.